Чернігівська обласна дитяча лікарня. В коридорі черга із медиків. Прийшли робити щеплення від COVID-19. Провізор Олександр Матвієнко перед ін'єкцією дає згоду та заповнює анкету. Алергічні реакції серйозні. Не було, пишете ні. Не страшно абсолютно, вивчивши відгуки, вивчивши інформацію. Не на щастя, на жаль, напевно, у нас немає іншого виходу у всіх нас для того, щоб подолати цю пандемію, цю хворобу. Лікарка мобільної бригади розповідає про побічні дії. Їх не передбачити наперед. Все залежить від індивідуального сприйняття препарату організмом. Може бути така загальна реакція, невисока температура, може поболіти голова, якісь там такі м'язеві якісь можуть больові відчуття чи в суглобах. Якщо це незначні, то це рахується допустима реакція і значить, йде вироблення антитіл. Ця медична бригада сьогодні зробила щеплення 110 медикам у дитячій лікарні. За вчорашній день у нас провакциновано 220 осіб. За сьогоднішній день працювало сьогодні 5 мобільних бригад. І, ну, можу сказати так, деякі вже закінчили, мали по 100 вакцинацій в день, бригади справляються і трішки ми ці темпи доганяємо. Сьогодні протягом дня мобільні бригади працювали у Чернігові, Ніжині та Прилуках. Щеплення зробили 330 медикам. Ми майже вже зрівнялися з іншими областями. Статистика у нас трішки тема, тому що у нас, як взяти по карті, населення набагато менше, ніж порівняти з іншими областями. Романа Сопотницька каже, якщо щеплення буде проходити в такому темпі, то вакцину встигнуть використати до закінчення строку експлуатації. Якщо ми беремо цю 6800, які нам поступили, як попередньо було, що їх потрібно ділити на 2 дози, ми встигаємо їх використати, вони термін придатності до червня, офіційна ревакцинація через 12 тижнів рекомендована. Не так, як було через 28 днів, а через 12 тижнів. Ну, навіть з цим ми вкладаємося в ці терміни. Жителі з Чернігова на вакцинування реагують так. Вакцинація обов'язкова. Це наработка, ну, століттями. Якщо вона буде, та вакцинація, то обов'язково буду брати участь. Люди просто ще не знають до кінця, як ця вакцинація діє на наш організм, на взрослих, на більш пожилих людей. І це все може потім вилитися в наше здоров'я через там кілька років, через 5 років, через 10. Робити? Ні, не буду. А мабуть, треба робити. Ну, говорять, що так. Якщо гарної вакцини, то треба робити. Дуже багато людей звертається, які безпосередньо звертаються до мене. Ну, ми вже відкрили на сайті Центру громадського здоров'я і на сайті Управління охорони здоров'я. Є посилання, за яке можна зареєструватися і залишити свої дані для того, щоб подальшому ми могли з ними зв'язатися. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.